Скандал навколо призначення Миколи Щурука начальником обласної міліції все ніяк не вщухне. Нового керманича правоохоронних органів громада категорично не приймає. Акції протесту тривають чи не щодня. Сьогодні з цього приводу Сергій Рибачок вирішив вже скликати брифінг. Для того, щоб зняти питання стосовно призначення керівника управління внутрішніх справ Рівненської області, я прийняв таке рішення провести детальну консультацію стосовно призначення Миколи Щурука на цю посаду із представниками територіальних громад. Об 11 годині в приміщенні обласної державної адміністрації відбудеться консультативна відеоконференція. За результатами конференції Рибачок і прийматиме рішення, чи клопотати перед міністерством щодо усунення Миколи Щурука із займаної посади чи ні. Натомість громада вирішила не чекати. Завтра обіцяють розпочати безстрокову акцію протесту по всій Рівненщині. На Хвильового 2 буде постійний, скажімо, вже офіційний стояти значить, наш плацдарм, і всі в'їзні і виїзні, і взагалі вся область буде блокована. Цей документ вже офіційно пішов, ми маємо це право робити. Обурює громаду і той факт, що з 25 квітня, коли Миколу Щурука офіційно призначили начальником міліції, він жодного разу так і не з'явився на своєму робочому місці. Розібратися із ситуацією проситимуть прокуратуру. Тоді підписи тих людей, які з 25 числа контролюють появу пана Щурука на посаді. Тому я хотів би зробити офіційну заяву. Ця людина мала просто за те, що вона не явилася на робоче місце, бути звільненою з своєї посади. Ображена на нового очільника міліції громада і через те, що він уникає із ними зустрічі. Так, 15 травня, аби викликати його на діалог, активісти навіть перекрили трасу Київ-Чоп. Втім, замість конструктиву отримали проблеми із правоохоронцями. Наше прохання і прохання громади, щоб він вийшов до людей просто побачити його, переговорити. Він тікає і відкриває кримінальні провадження, щоб не виходити до нас. Коли потрібно, щоб він вчора. Але вчора він приїжджав на трасу Київ-Чоп. Два місяці і відкрили три кримінальних провадження. Тобто він приїхав, щоб всіх пересадити, чи як? Посипалися на голову Щурука і звинувачення у затриманні активістів Євромайдану. Втім, очільник краю каже, за його інформацією, новий начальник тут ні до чого. Це справа рук слідчих, які розслідують кримінальну справу. Юлія Бублей, Андрій Ниник, випуск новин.